Отже, по обіді суд, де мали обрати запобіжний захід Шабуніну, розпочався. За всім стежить Олена Лунькова. Олено, чи є вже якісь рішення? Вітаю, Віто. Слухання забороня запобіжного заходу щойно завершилися. У судовій залі був справжній аншлаг. Журналісти ледь помістилися у кімнаті, деяким довелося сидіти просто на підлозі. Втім, засіданню це не завадило. Прокурори прогнозовано попросили особистого зобов'язання і заборони Шабуніну покидати столицю. Та сам обвинувачений назвав це маячнею, адже він дійсно проживає не в Києві. Я просто проживаю не в Києві. Тобто виходить, що я буду змушений кожного вечора просто дозвіл прокурора додому поїхати. Якби я поїхав би без дозволу прокурора там забрати там не знаю молодшу в садочок або там дружину в лікарню, ну ви розумієте, це могло бути обтяжуючою і потім інший запобіжний захід. Та найсуперечливішою виявилася судмедекспертиза. Із документа випливає, що в того, кого прокурори називають потерпілим, травмована ліву частину обличчя, та дивина, Шабунін бив у праву. Це очевидний факт, який ми наразі в судовому засіданні можемо дослідити. Якщо на відео є факт, то, що наш підозрюваний бив праву частину обличчя, а вся експертиза базується на тілесному ушкодженні лівої частини, то це інша подія. І наразі це не є доказом того, що цей злочин був вчинений нашим клієнтом, наразі підозрюваним. Прокурор цього не збіг у фактів, коментувати не схотів. Як так вийшло, що ви в одну сторону, а судячи з судмедекспертизи, постраждала іншу? Без коментарів. А чому? Ну, без коментарів. Не купує людей. Захищати свою позицію. Ну, чому так? Без коментарів. Суд теж не взяв до уваги зауваження адвокатів, і тепер Шабунін має 2 місяці щоразу повідомляти прокурорів про усі свої переміщення. Віто? Олено, дякую. Це була Олена Лунькова про те, як обирали запобіжний захід Шабуніна.